Юля, я вам передаю слово, будь ласка. Вітаємо вас, дорогі учасники, на нашій онлайн-зустрічі з французькою письменницею Крістін Ферре-Флері. І дуже дякуємо, що ви доєдналися. Chers participants, nous sommes très heureux de vous accueillir lors de cette rencontre en ligne avec l'écrivaine française Christine Ferre-Fleury. Et merci de nous avoir rejoints. Merci à vous de m'avoir invité. Дякуємо за те, що запросили. Зустріч відбувається в рамках мистецького фестивалю «Французька весна в Україні». Notre événement se passe dans le cadre du festival culturel et artistique Le Printemps français en Ukraine, le Printemps français en Ukraine. Цьогорічний фестиваль запропонував кілька літературних таких зустрічей в 6 містах України. Le festival de cette année nous propose plusieurs rencontres littéraires dans 6 villes ukrainiennes. Отже, українські читачі мають нагоду поспілкуватися з французькими письменниками та безпосередньо долучитися до обговорення їхніх творів. Les lecteurs ukrainiens ont donc la possibilité de communiquer avec les auteurs français et se joindre à la discussion autour de leurs œuvres. Хочу звернути вашу увагу на те, що наша зустріч відбуватиметься орієнтовно 1 годину і 30 хвилин із паралельним перекладом на французьку та українську мови. Je tiens à vous informer que notre rencontre durera environ 1h30 avec une traduction en parallèle vers le français et l'ukrainien. Також прошу вас, якщо у вас є така технічна можливість, вмикати камеру, що дозволить нам більш персоніфікувати наш діалог. Si vous avez la possibilité technique, je vous demanderai d'allumer vos caméras, ce qui permettrait de personnifier notre dialogue. Ваші запитання, якщо у вас виникнуть, ви можете писати нам в чаті, або ж попередньо піднявши руку, така є функція в програмі Zoom, озвучте їх. Vous pouvez poser vos questions en les écrivant sur le chat Zoom ou les poser de vive voix en utilisant la fonctionnalité lever la main que vous avez sur Zoom aussi. Повідомляю, що відбуватиметься також запис нашої зустрічі, який ви потім зможете переглянути. Je vous informe également que notre rencontre sera enregistrée et vous pourrez revoir l'enregistrement après. Отож, передаю також слово пані Надії Чумак, вона є директором Альянс Франце в місті Рівному, яка більше розповість нам про цю подію. Je passe la parole à Madame Nadia Chumak, la directrice de l'Alliance française des Rivenais, qui nous dira plus sur notre événement. Буду розмовляти з вами французькою мовою, шановні наші гості. Alors, bonjour à toutes et à tous. J'ai l'honneur de porter à votre connaissance que cette rencontre littéraire ouvre le Printemps français 2021 à Rivne. Доброго дня, дорогі гості. Я маю честь вам оголосити, що сьогоднішня наша літературна зустріч відкриває французьку весну в Україні 2021 в Рівному. Et à Rivne aussi. В Рівному. Ce festival a lieu dans 8 villes ukrainiennes et présente les manifestations culturelles qui sont relayées à l'échelon national et contribue à une synergie entre de nombreux acteurs français et le public ukrainien intergénérationnel. Ce festival a lieu dans 8 villes ukrainiennes. Pardon. Цей фестиваль проходить у 8 містах України і робить такий вклад в синергію і співпрацю на міжнародному рівні, культурну співпрацю. Elle est soutenue par de nombreux partenaires que je tiens à remercier ici. Також у нас є багато партнерів, яким я хочу подякувати. Le Printemps français de cette année est revenu dans un nouveau format. Il se déroule en plein air et comme maintenant, avec nous, ça se passe en ligne, ce qui est dû à la nécessité de préserver la santé de tous.
Фестиваль цього року проходить на відкритому повітрі, але і онлайн. Це зроблено для того, щоб з причин здоров'я і безпеки всіх, хто в ньому буде приймати участь. Donc, le printemps français en Ukraine commence en avril et va durer encore au moins 2 mois. Французька весна в Україні розпочинається в квітні і буде тривати щонайменше 2 місяці. Nous vous invitons à prendre attache avec nous via les réseaux sociaux et le site internet et rejoindre ainsi l'exposition d'Adeline Kehl et le spectacle de rue qui auront lieu probablement en juin. Ми вас запрошуємо до того, щоб знайти нас в соціальних мережах і долучитись до виставки Аделін Кель і також вуличних спектаклях, які будуть проходити. Aujourd'hui, c'est Madame Christine Ferré-Fleury et ses œuvres qui nous invitent à plonger dans le monde sans horizon et frontières de la littérature moderne. Et je remercie vivement Madame Ferré-Fleury d'avoir accepté notre invitation. C'est un plaisir. Сьогодні наша гостя – це Крістін Ферре-Флюрі. Ми поринемо в її твори, які допомагають зануритись в інший світ. Дякуємо Крістін Ферре-Флюрі за те, що вона до нас приєдналася. Et pour terminer mon intervention, je tiens à vous présenter parmi nous Madame Valentine Stukalova, responsable de la médiathèque à l'Institut français et coordinatrice nationale de ce projet. Я також рада представити вам Валентину Стуканову, яка є директором медіатеки Французького інституту в Україні. І координаторкою цього проєкту на Voilà. Aussi, je suis très ravie de vous présenter Monsieur Sviatoslav Motyuk qui assure la traduction aujourd'hui. Я рада представити вам Святослава Мотюка, це я, який буде перекладати цю зустріч. Et ainsi que Madame Julia Huren, qui est modératrice de notre événement. А також пані Юлію Гурен, яка буде ведучою нашої сьогоднішньої зустрічі. Et je souhaite à nous tous une très très belle rencontre et je le crois vivement. Merci. Бажаю всім нам гарної зустрічі і я вірю, що це так і буде. Дякую. Пані Ферре-Флюрі, розпочнемо з деяких таких цікавих фактів вашого життя. Madame Ferré-Fleury, on aimerait commencer par quelques faits intéressants de votre vie. Ви народилися в чудовому місті Париж. Vous êtes né à la belle ville de Paris. І після навчання за профілем літературознавства та докторських досліджень, в яких ви, зокрема, вивчали зв'язок тексту та музики в опері, ви на цілих 10 років поринули у видавничі справи в популярному видавництві «Галімар» в місті Париж. Après des études, des lettres et des recherches doctorales axées sur les rapports de textes et musique dans l'opéra, vous vous êtes plongé dans l'édition jeunesse pendant 10 ans chez l'édition Gallimard. І саме там опікувалися питанням літератури для молоді. Et vous vous êtes occupé de la question de littérature pour la jeunesse. У 1996 році вийшла друком ваша перша книга для молоді, яка називається «Le Petit Amour». En 1996, vous avez publié votre premier livre pour la jeunesse, Le Petit Amour. В видавництві «Фламаріон». Édition Flammarion. А у 1999 році вийшов ваш дорослий роман, який зветься «Хвилі ніжні, як тигри». Et en 1999, vous avez publié votre roman pour le public adulte, Les vagues sont douces comme des tigres.
і який отримав премію Антигона. qui a été couronné par le prix Antigone. І з тих пір читач мав змогу ознайомитися з вашими творами, яких є більше 90. Це і романи, повісті, оповідання для дітей, підлітків і дорослих читачів. Après cela, les lecteurs ont pu lire plus de 90 autres œuvres. Ce sont des nouvelles, des contes, des romans pour adultes, pour jeunesse et adultes. І, зокрема, твір «Гляс», опублікований у березні 2021 року, він став ювілейним, тобто 100-м вашим твором. Et votre œuvre Glace, publiée en mars 2021, était le votre 100e œuvre. Donc, Ви пристрасна читачка і обожнюєте тестувати, писати у всіх жанрах, які любите, а їх доволі багато. vous êtes une lectrice passionnée et vous aimez tester à écrire en plusieurs genres que vous aimez, et il y en a beaucoup. Отож, пані Фере-Флорі, передаю вам слово для привітання і декілька слів для вас. Madame Ferret-Fleury, j'aimerais vous passer la parole je vais vous passer la parole. Eh bien, je pense que je vais raconter un peu l'histoire du livre pour lequel on est tous rassemblés ici, c'est-à-dire la fille qui lisait dans le métro. Je ne sais pas quel est le titre ukrainien. L'édition française ressemble à ça, voilà. Et, Отож, я почну з того, що розкажу вам історію про книгу, заради якої ми сьогодні всі зібралися, а саме дівчина, яка читала в метро. C'est un livre qui est né d'une rencontre avec Béatrice Duval, qui était, il y a 3 ans, l'éditrice des éditions de Noël à Paris. Ця книжка народилася після моєї зустрічі з Беатріс Дюваль, яка працює в видавництві De Noël в Парижі. Ця зустріч 3 роки тому. Béatrice Duval voulait, en fait, avait envie de lancer un défi à un auteur pour écrire un roman qui se passerait dans le métro parisien. Et voilà, c'était son désir, un roman qui se passerait dans le métro parisien. Беатріс Дюваль хотіла зробити такий виклик авторам, щоб хтось написав книгу, події якої відбувалися б в паризькому метро. Et un jour, donc, elle déjeunait avec une autre éditrice, une de mes éditrices, et elle lui a demandé, est-ce que tu connaîtrais quelqu'un qui serait capable de relever ce genre de défi, qui aimerait relever ce genre de défi? Et l'autre éditrice, donc Cécile, qui est quelqu'un que je connais depuis longtemps, a dit, mais oui, bien sûr, je connais quelqu'un qui adore relever les défis et je vais te la présenter. Тож Беатріс Дюваль обідала з іншим видавником і говорила, і запитала в неї, чи не знає вона когось такого, хто міг би прийняти цей виклик. І ця інша видавниця Сесіль, яку я теж добре знаю, з якою я працюю, сказала, звичайно, я декого знаю. І сказала Беатріс про мене. Et donc, nous nous sommes vus, nous avons parlé beaucoup, et tout de suite, j'ai pensé que ce livre se passerait sur la ligne 6 du métro à Paris, qui est une des 2 lignes aériennes, c'est-à-dire ce n'est pas un métro en sous-sol, et c'est la ligne que je prenais quand j'étais enfant pour aller à l'école et ensuite au lycée. Donc, c'est un peu ma ligne de métro personnelle. Donc, j'ai pensé que tout de suite que ce livre se passerait sur cette ligne de métro. Отож, ми зустрілися з цією видавницею, і ми багато говорили. І я одразу подумала про те, що події цієї книги мають відбуватися на
шостій лінії паризького метро, що відрізняє цю лінію тим, що це одна з двох паризьких ліній метро, яка проходить не по підземеллю, а поверху. Я цю лінію, це можна сказати, моя персональна така лінія метро, тому що я на ній їздила в школу і в ліцей. Et donc, nous avons beaucoup parlé sur le fait que ce livre aussi devait parler des gens qui lisaient dans le métro et des rencontres qu'on peut faire quand on lit dans le métro ou qu'on regarde ce que les gens lisent dans le métro et qu'on essaie d'imaginer en fait quelle est l'histoire de ces gens et pourquoi ils lisent ce livre en particulier, si on parle ou si on parle pas, si on se contente d'imaginer. Ми говорили про те, що ця книга має бути про тих людей, які читають в метро, про тих людей, які дивляться те, що інші люди читають в метро, і ми хотіли спробувати уявити, дивлячись на те, що люди читають, історію їхнього життя, і чому та чи інша людина читає ту чи іншу книгу. Et donc, quand j'ai commencé ce livre, je n'avais que très peu d'éléments. C'était un vrai défi. Je savais que ça se passerait en grande partie dans le métro et que c'était un livre qui devait parler des gens qui lisent, des lecteurs. Donc, j'ai commencé à écrire un chapitre d'introduction avec un homme qui lit un livre sur les insectes et l'héroïne qui se pose des questions sur cet homme. Et je ne savais pas du tout où j'allais avec ça, avec ces personnages. C'était mystérieux pour moi aussi. L'héroïne, pourriez-vous répéter concernant l'héroïne qui... Oui, dans le premier chapitre, elle voit un homme qui lit un livre sur les insectes. Et voilà, elle commence à imaginer des choses. Коли я почала писати цю книгу, в мене було дуже мало деталей, і я лише знала, що вона буде, що події мають проходити в метро, і я маю написати про те, що про людей, які читають в метро. І перший розділ я написала про чоловіка, який читає книгу про комах, і про дівчину, яка бачить, що він читає цю книгу. Et peu à peu, en avançant dans l'écriture, je me suis dit que j'avais envie d'écrire un livre sur le pouvoir des livres, justement, sur le fait que les livres peuvent changer réellement la vie des gens. І так, потрохи просуваючись, я зрозуміла, що я хочу написати книгу про силу книжок, про те, що книги справді мають силу змінити чиєсь життя. Дякуємо, пані Ферре-Флорі. On vous remercie, Madame Ferre-Fleury. Але дозвольте мені трішечки представити твір, адже, можливо, не всі учасники конференції ознайомлені з сюжетом, то я би хотіла трішечки коротко розповісти сюжет книги. Permettez-moi de présenter brièvement le résumé, un petit résumé du livre, parce que peut-être pas tous les participants connaissent le sujet. Отже, Жюльєт – це головна героїня твору, трошки така дивакувата мрійниця, майже завжди самотня. Juliette, c'est une rêveuse un peu étrange. L'héroïne principale, elle est presque tout le temps seule. Її стосунки з чоловіками закінчуються так і не почавшись. Ses relations avec les hommes se terminent avant même de commencer. Уранці, їдучи в метро на роботу, вона зацікавлено розглядає книжки в чужих руках. Le matin, en allant au travail dans le métro, elle regarde avec curiosité les livres qui sont entre les mains des autres gens. Її життя змінюється, коли Жюльєт потрапляє в химерний будинок. Sa vie change lorsque Juliette se rend dans une maison mystérieuse. Господар Соліман, виявляється, збирає книжки, а потім шукає саме тих людей, яким та чи інша книжка здатна змінити долю. Le propriétaire de cette maison, Soliman, collectionne des livres et ensuite recherche des gens pour qui ces livres pourraient changer le destin.
Жюльєт доєднується до кур'єрів книг, занурюється у захоплюючу справу, і це кардинально змінює її життя. Juliette, Juliette rejoint les livraires des livres et plonge dans cette activité passionnante, ce qui change sa vie fondamentalement. Розповідь насичена переживаннями головної героїні, її думками і баченням світу, і що дає змогу відчути себе на її місці. Dans le roman, il y a beaucoup d'émotions de l'héroïne principale, de ses pensées, de sa vision du monde, ce qui permet au lecteur de se ressentir à sa place. У творі також ви знайдете детальний опис навколишнього світу, такі деякі нюанси, які переносять вас у той час і простір, в якому відбувається дія роману. Dans l'œuvre, vous trouverez une description détaillée de l'environnement et des nuances qui nous transportent à cette époque et dans l'espace dans lequel le roman se déroule. Ось так я вам розповіла коротко сюжет книги, але якщо вас так зацікавило, я думаю, це зацікавить кожного, і ви зможете віднайти себе на сторінках книги. Тому, будь ласка, перечитайте книгу повністю. Я думаю, вам всім сподобається. C'était juste un bref résumé du livre, mais je pense que ça a été intéressant pour tout le monde et si c'était le cas pour vous, je vous invite à lire le livre complet. Також пропоную нашу подальшу зустріч, тобто зараз якраз побудувати у формі діалогу. І ви зможете поставити запитання для авторки і дозвольте мені задати перше запитання, яке стосуватиметься творчості. Je vous propose de construire notre rencontre en forme de dialogue et permettez-moi de poser la première question à Madame Ferret-Fleury qui va toucher à la créativité. Création. Перше запитання, що стосуватиметься творчості. Пані Фере-Флорі, як ви взагалі почали писати і стали письменницею? Madame Ferret-Fleury, comment est-ce que vous avez commencé à écrire et devenue écrivaine? J'ai commencé à écrire très jeune. Je pense que j'avais 8 ou 9 ans parce que j'avais des cousins beaucoup plus jeunes que moi et qui adoraient que je leur raconte des histoires. Donc, je leur inventais des histoires et au bout d'un moment, je me suis dit que ce serait pratique de les noter pour m'en souvenir et pouvoir leur raconter une deuxième fois aux vacances suivantes. Donc, en fait, c'est comme ça que j'ai commencé réellement à écrire. Я почала писати дуже рано, мені було 8 чи 9 років. Справа в тому, що в мене були набагато молодші двоюродні сестри і брати, і вони завжди мене просили розказати їм якусь історію. І для того, щоб я подумала, що було б добре записати ті історії, які я їм розказую, щоб їх не забути і, можливо, на наступних канікулах розказати ще раз. Тобто ви почали писати ще з самого раннього віку, і це дійсно, так скажемо, маєте дуже довгий і великий досвід. Donc, vous avez commencé à écrire très tôt et avez une grande expérience. Je ne sais pas si j'ai une grande expérience parce que à chaque livre, on est un débutant, en fait. On peut écrire 100 livres, le 101e, on sera quand même un débutant. Et chaque fois, c'est comme être pieds nus en bas d'une montagne et devoir quand même monter au sommet. Я не знаю, чи можна сказати, що в мене багато досвіду, тому що кожна книга, для кожної книги, на початку кожної книги ти знову початківець. Це як ніби стояти босоніж перед великою горою і розуміти, що тобі все-таки потрібно забратися на вершину. Цікаво. Наступне таке запитання, також що стосується вашої творчості. Яка література, хто або що вас надихають на створення сюжету чи якогось нового оповідання, роману? Encore une question concernant l'inspiration. Quelle littérature et qui ou quoi vous inspire à la création de vos histoires?
Il y a beaucoup de choses qui m'inspirent parce que je lis beaucoup depuis toujours et donc j'ai aimé des écrivains très différents. Donc, enfin, ce serait trop long à citer. J'en ai cité quelques-uns à la fin de mon livre. Il y a une bibliographie qui recense quelques-uns des écrivains qui m'ont le plus inspiré, comme Borges ou comme Colette. Beaucoup de livres. En fait, on lit énormément de livres et ça fait comme une espèce de trésor. Et après, c'est dans ce trésor qu'on va chercher ce dont on a besoin pour écrire soi-même. Мене дуже багато речей і книг, які мене надихають. Я читаю дуже багато книжок. Було б дуже довгим перечисляти всіх авторів. Але в кінці своєї книги я дала такий список тих, хто мене найбільше надихнув, таких як Боржес, Колет. І коли я багато читаю, це як ніби створює таку скарбницю, з якої я потім достаю те, що мені потрібно для того, щоб написати свою книгу. Можливо, в когось з учасників є запитання безпосередньо, то ви можете задавати або писати в чаті. Si les participants ont des questions, vous pouvez les poser aussi ou les écrire dans le chat. Немає. Тому в мене є ще одне запитання. Si on n'a pas de questions, j'en ai une autre moi-même. Пані Фере Флоріс, скажіть, будь ласка, у чому, на вашу думку, найбільша відповідальність письменника в наш час? Madame Ferrer-Fleury, à votre avis, quelle est la plus grande responsabilité d'un écrivain à notre époque? L'écrivain à notre époque a énormément de responsabilités différentes, mais je crois que la plus grande responsabilité, c'est par l'écriture, on peut essayer peut-être de réparer un morceau du réel, essayer de le rendre un peu meilleur à notre petite échelle et en essayant de faire passer par l'écriture les valeurs auxquelles on tient, les choses qui nous paraissent vraiment importantes. Відповідальність письменника в теперішню епоху дуже велика. Це свого роду відповідальність за те, щоб зробити кращою якусь частинку нашої реальності, в тому числі через те, щоб ділитись цінностями, які ми вважаємо важливими, і речами, які ми вважаємо важливими, речі, які ми вважаємо важливими. Et j'ajouterais que c'est particulièrement vrai dans la littérature à destination des adolescents et des grands adolescents. Quand je parle à travers mes livres aux adolescents, j'essaie de leur dire vraiment, de dire de manière très franche tout ce qui me tient à cœur et peut-être, je ne sais pas, leur faire gagner un tout petit peu de temps et surtout leur dire qu'ils ne doivent jamais abandonner leurs rêves et que c'est le plus important dans leur vie d'adulte. Особливо це актуально для книг, які направлені на публіку підлітків та старших підлітків. Я стараюсь ділитися з ними тим, що мені справді близько до серця, і можливо для того, щоб вони могли виграти трохи часу, з тим, завдяки тому, з чим я з ними поділюсь. І головне, що я хочу їм донести, це те, що вони повинні триматись за свої мрії, не відкидати їх. Це дуже важливо в дорослому житті.
Я, з вашого дозволу, зачитаю для того, щоб Святослав міг перекладати. Я в чаті зачитаю питання, які надійшли, тому що вони численні насправді. Почну з першого. Чи зараз працюєте над новою книгою? Якщо так, то що це буде? Який жанр? On a eu des questions sur le chat. Donc, la première question, est-ce que vous travaillez actuellement sur un nouveau livre? Et si oui, quel est ces livres? Quel est le genre de ces livres? Oui, je travaille actuellement sur un nouveau livre. Et ce livre, en fait, c'est un roman qui reprend un tout petit élément de la fille qui lisait dans le métro. Pour ceux qui l'ont lu, à un moment, Juliette hérite un cahier de cuisine, un cahier de recettes de cuisine qu'une femme dans le métro lisait. Et elle, à la fin du livre, elle part, je ne dirais pas exactement où, mais elle part avec ce cahier de cuisine. Et le cahier de cuisine est l'élément à partir duquel j'ai recommencé un autre roman avec d'autres personnages se passant dans un autre lieu. Mais le cahier de cuisine a une grande importance dans cette histoire. Так, я зараз працюю над новою книгою, і я для цієї книги я взяла маленьку частинку з книги «Дівчина, яка читала в метро». Для тих, хто читав, можливо, пам'ятаєте, Жюльєт знайшла в метро записник з рецептами, і з цим записником вона далі пішла. Я не скажу, куди вона пішла, але оця книга з рецептами – це такий ключовий елемент в моїй новій книзі. Et donc, ce roman se passe en Italie. Le roman auquel je travaille se passe en Italie. Et ce cahier de cuisine est trouvé par une femme, par une Française qui travaille enItalie et qui n'a plus de travail, mais qui est cuisinière. Et à partir de son voyage et de ce cahier de cuisine, tout un univers va se bâtir autour de l'amour de la cuisine. Là, c'est plus l'amour des livres, c'est l'amour de la cuisine. І цей записник з рецептами опиняється в жінки, француженки, яка працює, яка зараз живе в Італії. Вона не має роботи на даний момент, але вона є кулінаркою. Тому ця книга буде обертатись навколо цієї книги з рецептами і навколо любові до кулінарії. Минула книга була про любов до книжок, а в цій книзі саме любов до кулінарії. Très intéressant. C'est une intrigue qui s'installe maintenant dans la salle. Il y a encore quelques questions. Святослав, до роботи гарне питання дуже. Будь ласка, поділіться секретами, як ви мотивуєте себе до роботи. Чи є якісь спеціальні прийоми, щоб... Ось скільки питань пішло, я не встигла прочитати. Досить багато. Писати певну кількість сторінок тексту. Ілля, beaucoup de questions dans le chat. Pourriez-vous partager vos secrets? Comment vous vous motivez pour travailler? Est-ce que vous avez des techniques spéciales pour écrire un certain nombre de pages chaque jour? C'est pas vraiment une technique, c'est plutôt une discipline. J'écris vraiment tous les jours, tous les matins. J'écris 3 heures tous les matins et je m'oblige à me mettre à mon ordinateur, même si je suis enrhumée, même si je n'ai pas envie, parce que c'est le fait d'y aller tous les jours, même si je ne fais que corriger ce que j'ai fait la veille ou si j'écris 2 lignes. C'est pas grave, j'ai touché à l'histoire et donc je n'ai pas lâché l'histoire. On reste en connexion et c'est comme ça que les choses avancent, même dans les périodes de découragement, parce qu'on a tous des périodes de découragement quand on écrit. Quand on commence un livre, c'est formidable et quand on termine un livre, c'est formidable, mais au milieu, il y a des moments où c'est difficile. Donc, il faut être régulier et très régulier en fait.
Я б не сказала, що є якісь спеціальні прийоми. Це, скоріше за все, дисципліна. Я заставляю себе писати кожного дня, кожного ранку по 3 години. Це не так важливо, скільки я напишу, чи я просто передивлюсь те, що я написала попереднього дня, чи напишу всього 2 речення. Але головне в тому, що я доторкнулася до історії, що я залишаюся в зв'язку з цією історією. І це дуже важливо, тому що у нас всіх є моменти, коли ми захворіли, чи коли ми не маємо мотивації, але дисципліна дуже важлива, тому що на початку книги, коли книга тільки зароджується, ми почуваємось чудово, коли завершуємо книгу, ми почуваємось чудово, але посередині, між цими 2 точками, інколи ми почуваємось немотивованими, саме тому дисципліна дуже важлива. Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai. Nous avons quelques personnes qui veulent poser leurs questions en français, je crois. Ce sont des personnes francophones. Donc, si vous voulez et si vous désirez, vous pouvez allumer vos micros, s'il vous plaît, et vous parler comme ça, d'accord? Madame Tetiana Barbosa-Sokolova, vous voulez poser la question en parlant au micro? Parce que je vois... d'accord. Donc, la question de notre ancien collègue. Donc, je lis en français, bien sûr. Bonjour, Madame Ferré-Fleury. Est-ce qu'il vous arrive d'avoir l'angoisse de la page blanche? Si oui, comment vous y remédiez? Мадам Ферре-Флюрі, чи буває у вас страх перед пустою сторінкою? Якщо так, як ви з цим впораєтесь? Alors, c'est très simple, c'est quelque chose à quoi j'ai pensé quand j'ai commencé à écrire. Je me suis dit, comment je vais faire pour éviter ça? Donc, j'y ai pensé avant même de commencer à écrire, vraiment à écrire pour publier. Et ma technique, c'est de toujours écrire 2 livres à la fois. Par exemple, en ce moment, j'ai un livre pour les adultes et un livre pour les adolescents. Et je sais que quand j'ai l'angoisse de la page blanche sur l'un des 2, ça va aller sur l'autre. Donc, il n'y a pas de journée où je ne puisse pas écrire du tout. Et grâce à ça, j'ai réussi à mettre de côté cette angoisse. Я подумала про цей страх перед пустою сторінкою ще перед тим, як починати писати, тому що я завжди пишу 2 книжки одночасно. І якщо в мене є такий страх і занепокоєння перед однією сторінкою, я не знаю, що написати, то я знаю, що я можу перейти на іншу книгу і мені буде що написати там. Тому не буде такого дня, щоб я не мала що написати. Je passe la parole peut-être pour poser la question à Lily Goussa. Oui, bonjour Madame Ferré-Fleury. Merci beaucoup pour ce livre. Je l'ai lu en une soirée en version ukrainienne. C'est une lecture agréable. J'ai beaucoup aimé Juliette, le personnage principal de votre livre. Est-ce que vous envisagez de faire traduire d'autres de vos livres en ukrainien? Merci. Доброго дня, мадам Ферре-Флюрі. Дякую вам за книгу «Дівчина, яка читає в метро». Я прочитала цю книгу за один вечір українською мовою. Хотіла б вас запитати, чи плануєте ви перекладати свої інші книги на українську? Eh bien, j'adorerais. Ce n'est pas moi qui décide, en fait. Ce sont les éditeurs ukrainiens qui décident ou non d'acheter les droits d'un livre étranger.
Et donc, j'espère que le roman que je suis en train d'écrire et qui reprend un élément de La fille qui lisait dans le métro plaira aux éditeurs ukrainiens et qu'ils décideront de le traduire aussi. Це не від мене, на жаль, це не від мене залежить, яка книга буде перекладена, це залежить від українських видавництв, і чи вирішать вони купувати права на книгу, написану за кордоном. Тому я надіюсь, що ця книга, яку я пишу зараз, зацікавить українських видавників, і вона теж буде перекладена на українську. У нас тут, бачу, підняті руки ще є. Можна я додам до відповіді трошки, що саме з цією метою ми організуємо такі зустрічі з письменниками. Je voudrais ajouter que c'est spécialement pour faire connaître plus les écrivains français qu'on organise les rencontres de public et des éditeurs. On invite les éditeurs et les traducteurs pour ces rencontres pour parler pas seulement des œuvres déjà traduites, mais des œuvres qui seront présentées pendant les rencontres et, on espère, intéresseront les éditeurs ukrainiens. Сподіваємося, що щоразу, що ми говоримо не тільки про ті твори, що видані, але і знайомимося з планами письменників, і що до наші зустрічі приходять як читачі, так і видавці, перекладачі, і саме ці зустрічі допоможуть в виданні наступних творів. Дякую. Дякую. Ми дуже сподіваємося на те. Я бачу у нас 2 піднятих руки. Давайте, у мене тут перша Ніна. Написано, що це Ніна. Якщо ви бажаєте, будь ласка, ми слухаємо вас, вірніше. Так, прошу. Ніна? Може, випадково руку підняли? Ви подумайте поки що. Тоді було запитання від Саша Шебрук, у мене пише тут. Будь ласка, вмикайте мікрофончик. Слухаємо вас. Oui, bonjour, chère Madame Ferrer-Fleury. J'ai une question pour vous. Selon vous, un livre peut-il vraiment changer la vie d'une personne aujourd'hui et est-ce bon dans le monde aujourd'hui? Je n'ai pas entendu la fin de la question. Oui, selon vous, un livre peut-il vraiment changer la vie d'une personne aujourd'hui et est-ce bon dans le monde aujourd'hui? Est-ce bon de... Est-ce bon dans le monde aujourd'hui? Ah, dans le monde aujourd'hui, oui. Je pense que en ce moment particulièrement, les livres sont des portes là où il n'y en a pas. Les livres sont des fenêtres là où il n'y en a pas. Et les livres nous offrent un monde là où notre monde s'est considérablement réduit, surtout cette dernière année. Et de toute façon, les livres ont toujours été des espaces de liberté. Des espaces où on peut échapper à tout ce qui nous oppresse, à tout ce qui nous réduit. Peut-être je fais une pause pour... Merci. Запитання було про те, чи мадам Ферре-Флюрі вважає, що сьогодні книга може змінити чиєсь життя, і чи добре це в сучасному світі. Мадам Ферре-Флюрі відповіла, що книги завжди були вікном чи дверима туди, де в нашому житті цих дверей немає. Книга була завжди таким розширенням для світу, особливо в тих ситуаціях, коли наш світ досить так звузився, особливо в той час, який ми проживаємо зараз. І книги – це завжди був простір свободи, можливість втікти від того, що нас турбує зараз і що нас турбує в певний момент. Et j'ajouterais que oui, je crois que tous les gens qui aiment lire ont eu au moins un livre qui a changé leur vie
même si c'est un tout petit changement. Ça peut être un énorme changement, ça peut être un tout petit changement, mais on a tous un ou plusieurs livres qui ont changé notre vie. Moi, il y a un livre en particulier qui a vraiment changé ma vie à une certaine époque, et je pense que si je ne l'avais pas lu, je n'aurais peut-être pas mené ma vie comme je l'ai menée, mais ce livre m'a aidé à changer et à aller de l'avant. Et je souhaite à tout le monde de tomber au bon moment sur le bon livre pour arriver à devenir soi-même. Я думаю, що кожна книга, що всі, хто люблять читати, мають таку книгу, яка змінила їх життя. Трошки чи радикально змінила їх життя, але ті, хто люблять читати, мають таку книгу. В моєму випадку в мене була книга, яка справді змінила моє життя, яка мені допомогла брати ініціативу і йти вперед. Я думаю, що кожен, хто читає, має знайти таку книгу, яка йому допоможе стати самим собою, більше самим собою. Але мадам Флорі нам не сказала, яка саме книга її змінила. Je vais traduire la fin de ton discours, Slava. Parce que notre chère interprète, elle a terminé par la phrase que Madame Ferret-Fleury n'a pas cité le livre qui a changé son destin. Et là c'est la question, moi aussi je suis impatiente de le savoir. En fait, c'est un livre de Clarissa Pinkola Estes qui s'appelle en français, Femmes qui courent avec les loups, et qui est une étude sur les contes et sur la position des femmes au sein des contes et sur la puissance, en fait, des femmes, la puissance méconnue des femmes dans les contes. Et c'est en lisant ce livre, en fait, que je me suis rendu compte que moi aussi, j'avais cette puissance. Це книга Клариси Пінкола Лестес. Естес. І книга називається французькою «Les femmes qui courent avec les loups». Жінка, яка бігає з вовками, це можливо неправильний переклад. Та, що біжить з вовками. Та, що бігає з вовками, так. Ну, ось Вікіпедія каже, та, що біжить з вовками. Та, що біжить з вовками. І ця книга побудована навколо досліджень про казки і саме навколо питання сили жінки в казках. І за допомогою цієї книги я зрозуміла для себе, що в мене також є ця сила. Voilà. Voilà, vous savez tout. Il y a encore quelques personnes qui souhaitent intervenir. Sacha Vlasiuk, s'il vous plaît. Oui, bonjour. Premièrement, je voudrais remercier à Madame Ferret-Fleury pour son travail tellement assidu et passionné et pour cette occasion, en fait, de nous rencontrer, de découvrir ces livres. Et en fait, j'ai une question. Est-ce que vous avez eu des difficultés survenues au cours de l'écriture des livres? Et si oui, est-ce que vous pouvez nous les partager? Ce serait très intéressant. Merci beaucoup. Sur ce livre-là, non. Ce livre-là, je l'ai vraiment écrit, c'est un livre heureux pour moi. Je l'ai écrit dans une espèce d'élan, de bonheur, de faire partager ma passion pour les livres et ma conviction que les livres peuvent tout changer. Donc je laisse déjà Slava traduire ça et après je continue. Питання було про те, Саша подякувала мадам Ферет-Флeury за таку хорошу книгу і за наполегливу роботу. І запитання було про те, чи були якісь труднощі в написанні цієї книги. І якщо були, то які? Мадам Ферет-Флeury відповіла, що саме з цією книгою труднощів практично не було, тому що це, можна сказати, її щаслива книга, і вона її написала в такому позитивному настрої і бажанні поділитись своїм захопленням до читання з іншими.
Mais sinon, au cours de l'écriture, il y a toujours des moments difficiles, des moments où on n'est plus très sûr de la direction dans laquelle on va, des moments où on a l'impression que tout ce qu'on a écrit, c'est vraiment très mauvais. Et par exemple, mon dernier livre, donc Glace, qui est là, c'est donc un livre pour les grands adolescents, jeunes adultes, et il y a eu un moment où vraiment je ne pouvais plus avancer. Et dans ces cas-là, j'en parle j'ai une fille qui est scénariste de cinéma, qui a 27 ans, et c'est mon conseil quand j'ai des difficultés d'écriture. On se voit, je lui parle, je lui raconte l'histoire, et je lui dis voilà, là, je bloque. Et on discute, et en discutant, je trouve de nouvelles idées. C'est une professionnelle de l'écriture aussi, même si c'est pas dans le même domaine que moi. Et justement, elle m'apporte des choses neuves, et le fait de parler avec elle, c'est toujours très enrichissant. Звичайно, в процесі написання бувають труднощі, буває таке враження, що все, що я до того написала, що я зараз вже написала, це дуже погано, і немає розуміння, в якому напрямку далі продовжувати книгу. В мене така ситуація була з книгою «Glass», моєю останньою книгою, і в таких ситуаціях я звертаюся до своєї дочки, яка є сценаристом в кіно, їй 27 років, і ми з нею обговорюємо, я говорю, що ось тут мене блокує, і ми починаємо діалог, тому що вона також професіонал в написанні, в письменництві, хоч це і трошки різні сфери. Je n'entends plus rien. Надія, мікрофон. Я бачу, що я тепер на ті самі граблі наступила. Ніна, ви готові задати питання ваше? Якщо ні, якщо ви не хочете, ручку опустіть, а то я дуже хвилююся, що я вам слово не надала. Ні, так? Анна, бачу, піднята рука у Анни. Bonjour, Madame Fleury, j'ai des questions pour vous. Avez-vous observé les gens qui lisent en métro française? Oh oui, oui, pendant toute ma vie, j'ai observé les gens qui lisaient dans le métro. Je regarde quels livres ils lisent, et je suis très triste quand je n'arrive pas à voir le titre du livre, et je me raconte toutes sortes d'histoires sur les gens en fonction de ce qu'ils lisent. Et je me suis beaucoup servie de ça pour écrire à la fille qui lisait dans le métro. Запитання Анни було про те, чи мадам Флорі спостерігала за людьми в французькому метро. Мадам Флорі каже, що звичайно, що вона робила це все своє життя, і що їй дуже засмучує, коли вона не може так вивернути голову, щоб побачити назву книги. Тому вона розказує собі різні історії про цю людину, спираючись на те, що вона читає, і старається зрозуміти її життя. Et d'ailleurs, si je peux donner un conseil aux jeunes hommes qui nous écoutent, il n'y a rien de plus séduisant qu'un homme qui lit dans le métro. І якщо я можу дати пораду молодим чоловікам, які нас слухають, немає нічого більш привабливого, ніж чоловік, який читає в метро. Я б переклала трішки по-іншому це слово «спокусливого». Це набагато сильніше якби, значення. Я думаю, всі чоловіки з цього часу почнуть читати в метро. Dana Boychuk, vous voulez poser une question aussi? Oui, bonjour Madame Ferret-Fleury, et j'ai une question. Est-ce que c'est étrange aujourd'hui de voir les gens lisent le livre en papier au métro? Oh, c'est bien parce que les e-books, on ne peut pas voir ce que les gens lisent. C'est terrible, les tablettes, on ne peut pas voir le titre du livre, tandis qu'un livre papier, on peut voir. Donc, je préfère beaucoup
les gens qui lisent sur papier. Et vous, quel livre préférez-vous, en papier ou électronique? Ah, je préfère le livre papier parce que j'aime bien l'objet. J'aime bien sentir. D'ailleurs, je crois qu'à un moment, dans le livre, Juliette sent les livres et tous les livres n'ont pas la même odeur. Donc, ça les rend uniques quelque part, cette odeur de papier qui n'est pas toujours la même, le poids qui n'est pas le même, tandis qu'un e-book, c'est toujours la même chose, en fait. Merci. Запитання було про те, чи дивно бачити зараз в метро людей, які читають книги, паперові книги. Мадам Фере-Флюрі відповіла про те, що вона навпаки не любить, коли люди читають на планшетах чи на електронних книжках, тому що вона не може побачити назву книги, а на паперовій книзі вона може це побачити. І потім Дана запитала про те, яка версія паперова чи цифрова версія книжок більше подобається мадам Фере-Флюрі. Мадам Фере-Флюрі сказала, що вона більше любить паперові книжки, тому що вона любить відчувати книгу в своїх руках. І навіть в книзі «Дівчина, яка читала в метро», Жюльєт в певні моменти нюхає книги, і кожна книга має свій власний унікальний запах, тому мадам Фере-Флюрі більше любить паперові книги. Однозначно паперовий варіант, так? У нас є ще одне запитання, і це Касьян Коновальчук. Будь ласка, вам слово, прошу. Bonjour, Madame Ferret-Fleury. Tout d'abord, je veux vous remercier pour votre participation et poser-vous une question. Comme tous les écrivains, vous travaillez avec les éditeurs. Et donc, ces éditeurs, vous ont-ils demandé de corriger certains épisodes de vos œuvres ou changer de contenu? Si oui, comment avez-vous réagi? C'est différent pour chaque livre. Pour La fille qui lisait dans le métro, on ne m'a pas demandé de changer quoi que ce soit, à part une virgule ou deux. Quelquefois, les éditeurs font des remarques qui sont des remarques de lecteurs. S'ils ne comprennent pas un passage ou s'il leur semble qu'un passage est trop long ou trop court. Et dans ce cas-là, j'accepte les remarques, je réfléchis et je modifie ou pas, parce que c'est quand même moi, l'auteur. Mais j'aime bien les critiques constructives. Et d'autre part, je suis moi-même éditrice. Donc, je comprends aussi le côté métier d'éditeur. Donc, ça me permet d'être, je pense, une meilleure éditrice et un meilleur auteur parce que je comprends les deux côtés du problème. Запитання від Касьяна було про те, що мадам Фере-Флюрі, напевно, так як і всі, звичайно, як і всі інші письменники, працює з видавниками. І чи просили в неї видавники змінити щось в змісті її творів або змінити певні моменти? Якщо так, то як вона на це відреагувала? Мадам Фере-Флюрі відповіла, що в книзі «Дівчина, яка читала в метро», в неї не просили особливо нічого змінювати, можливо, там одну чи дві коми, але, звичайно, буває таке, що видавники дають такий зворотній зв'язок, як читача, і кажуть, що вони не зрозуміли якусь частину, або якась частина є занадто довгою чи занадто короткою, і тоді я беру до уваги ці ремарки і змінюю щось або не змінюю, тому що все-таки автором книги є я. І в мене є ще така перевага, це те, що я сама
теж видавник, тому я можу краще зрозуміти це питання з двох сторін, з сторони письменника, з сторони видавника. Я тут такий модератор читаю в чаті і повертаюся до перших питань, які були, тому що якось я їх пропустила. Питання від пана Олександра Хитрова я озвучила. Це було питання про мотивацію, проте від Світлани Красько було питання таке, чи знає пані Фере-Флорі якихось українських письменників і чи знайома з якими з творами, можливо, з української літератури? On a une autre question de Madame Svetlana Krasko. Est-ce que, Madame Ferret-Fleury, est-ce que vous connaissez des écrivains ukrainiens ou peut-être des œuvres ukrainiennes? Je dois dire que je suis très ignorante de ce côté-là, mais le fait d'être avec vous aujourd'hui va me pousser à essayer de découvrir la littérature ukrainienne. Et d'ailleurs, si vous voulez m'envoyer des recommandations, je serais absolument ravie de découvrir cette littérature. Я змушена визнати, що в цьому плані я мало що знаю, але наша сьогоднішня зустріч буде для мене поштовхом для того, щоб відкрити для себе українську літературу. Тому якщо у вас якісь є рекомендації щодо книжок, то, будь ласка, присилайте їх. І тут же є питання в унісон, чи ви плануєте приїхати, відвідати нашу країну, а можливо вже були? Et encore une question qui rejoint la précédente. Est-ce que vous avez déjà visité l'Ukraine ou peut-être prévoyez de visiter l'Ukraine? Non, malheureusement, je n'ai jamais visité l'Ukraine. Je ne suis jamais allée plus loin que Prague, en fait. Mais j'aimerais beaucoup. Et en ce moment, on a tous terriblement envie de voyager et d'aller partout et de découvrir des choses qu'on ne connaît pas et de rencontrer des gens. Ні, я не була в Україні. Насправді, я ніколи не була ніде далі, ніж в Празі. Але, звичайно, мені б хотілося б побувати в Україні, і, як і всі ми, зараз я маю сильне бажання подорожувати, бачити нові місця і зустрічати людей. Mais sachez que vous êtes entendu, on va vous accueillir avec beaucoup de plaisir. Arrivez déjà. Vous voyez, vous avez déjà votre public qui est impatient de vous voir et de parler déjà comme ça. Voilà. Et oui, tu peux traduire aussi, hein, parce que j'ai invité du nom de tout le monde. Мадам Фере-Флорі, знаєте, що в Рівному ми вас чекаємо, ми б вас дуже тепло приймали, як бачите, у вас вже є тут своя публіка. Наступне питання нас повертає до книги, про яку ми, власне, кажемо сьогодні, від пані Ольги Скрипки, яка питає, якби книга не закінчилася, як змінилися би долі Жюльєт і Заїд? On a une autre question de la part de Olga Skripka qui demande si le livre La fille qui lisait dans le métro n'avait pas terminé, comment aurait changé les destins de Juliette et Zaïd? Si j'avais continué le livre? Oui, si le livre n'avait pas terminé, comment aurait changé les destins de Juliette et Zaïd? Ah, mais ça appartient à chacun des lecteurs et des lectrices. J'aime beaucoup les fins ouvertes pour mes livres, les départs, les commencements. Pour moi, à la fin de La fille qui lisait dans le métro, Juliette a réussi à prendre en main son propre destin, sa propre vie. Elle est heureuse par elle-même et elle fait un choix de vie. Et je pense que chaque lectrice et chaque lecteur peut essayer d'imaginer la suite. Ça n'est plus à moi de le faire, c'est à chacun d'entre vous.
Я думаю, що це саме той момент, коли продовження має для себе скласти читач. Я дуже люблю відкрите завершення в книжках, тому що кожен може собі уявити, що буде далі. Жюльєт вдалося взяти свою долю в свої руки, і вона стала щасливою. Але для тих, хто читає, то, звичайно, це вам потрібно уявляти продовження історії, які для кожного різні. І ще одне питання від Насті. В яких жанрах ви любите писати книги та скільки йде часу на написання одної книжки? On a une autre question de Nastia qui demande combien de temps vous passez pour écrire un livre et c'était quoi quel genre dans quel genre aimez-vous écrire et combien de temps vous passez pour écrire un livre? J'aime écrire dans tous les genres parce que en tant que lectrice, j'aime tous les genres de littérature. Donc en tant qu'auteur, je pense que je peux me permettre d'essayer tout ce que j'aime. C'est ce que on disait au départ. J'essaye d'écrire dans tous les genres que j'aime. Et donc j'aime écrire des romans policiers, comme mon dernier livre, c'est une dystopie, c'est donc un livre qui se passe dans le futur et un futur qui a plutôt mal tourné. Donc ce sont des choses très différentes, hein, et quant au temps que je passe à écrire, c'est assez variable, mais disons que c'est autour d'1 an à peu près, sachant que j'écris toujours plusieurs livres à la fois. Donc j'écris au moins 2 livres par an. D'accord, merci. Et le livre qui a lieu dans la dystopie, c'était votre dernier livre? Les glaces, oui, tout à fait. Мадам Ферре-Флюрі любить писати в різних жанрах, і вона в різних жанрах. Це романи, поліцейські романи, такі як дистопії чи утопії, як її, наприклад, остання книга «Glass», події якої відбуваються в майбутньому, але такому майбутньому, невдалому майбутньому, а час, який вона тратить на кожну книгу, відрізняється, але можна сказати, що в середньому на книгу вона тратить 1 рік, при тому, що вона пише кілька книг одночасно. Ну і ще одне питання я бачу, як карантин впливає на вашу творчість? On a encore une question. Comment le confinement influence votre processus créatif, votre écriture? C'est difficile. J'ai moins écrit pendant plusieurs mois au début du premier confinement. Parce que je pense qu'on était tous sidérés de ce qui se passait. Et donc, c'était difficile de se remettre à l'écriture comme si de rien n'était. Après, petit à petit, les choses se sont améliorées, mais comme tout le monde, je crois, je me rends compte que l'écriture a besoin de nourriture, comme nos corps ont besoin de nourriture, et que l'art me manque, le cinéma me manque, le théâtre me manque, la musique me manque. Alors même si j'écoute de la musique, même si je joue du piano, même si je regarde des livres d'art, ce n'est pas la même chose que d'aller dans un théâtre pour partager une expérience artistique avec d'autres personnes. Et cette nourriture-là me manque cruellement, et je sens que j'en ai besoin pour continuer, même si je continue quand même. Merci.
Мадам Ферефлері каже, що на початку карантину, тепер, коли був перший карантин в Франції, вона набагато менше писала, тому що, так як і всі, була приголомшена цими подіями. І, звичайно, теперішня ситуація впливає на неї, тому що як наше тіло потребує їжі, так і книги потребують їжі, тобто нових вражень, їй не вистачає виходів на виставки, в музеї, театри, кіно, оцього відчуття, що вона розділяє якийсь артистичний досвід з іншими людьми. І вона відчуває, що потребує цього підживлення для того, щоб продовжувати писати, хоч вона і так продовжує. Мені здається, я тут уже всі питання з чату зачитала. Можливо, якщо ні, то, будь ласка, піднімайте. Так, Валентина, прошу вас мікрофончик, Валентино. Так, дякую, Надія. J'ai une question, pas pour, concernant ce livre dont on parle aujourd'hui. J'ai vu dans votre biographie, votre parcours, que vous avez écrit également les fictions radiophoniques. Oui, c'est vrai. Alors, c'est un autre type d'écriture. Est-ce que quelle est la différence entre écrire quelque chose pour la radio ou pour un livre? Attendez, je vais traduire. Я бачила в біографії, я думаю, що, можливо, хто цікавився біографією, також пані Ферефлері бачив, що вона не тільки книжки для дорослих і дітей писала, але також радіо для радіо. Тобто якісь чи п'єси, не знаю, зараз вона скаже. І я спитала, чи це інший тип письма, чи відрізняється ось яким чином пишуть для радіо і для того, щоб це вийшло в книжку. C'était pas les adaptations de vos livres pour la radio? Non. Voilà. Les fictions, oui. Originales, oui. C'est très différent. Et la première fois qu'on m'a demandé d'écrire une fiction pour la radio, c'était juste après la publication de mon premier roman, dans lequel il n'y avait pratiquement aucun dialogue, parce que j'étais persuadée que je ne savais pas écrire les dialogues. Et quand le producteur de France Culture m'a appelée pour me demander une fiction d'une demi-heure, je lui ai dit « mais je ne sais pas écrire des dialogues ». Il m'a dit « et alors, vous apprendrez en le faisant ». Et c'est la meilleure leçon d'écriture qu'on m'ait jamais donnée, car effectivement, en écrivant cette fiction, j'ai appris à écrire des dialogues. Maintenant, je n'ai plus de problème avec les dialogues. Et au contraire, j'aime beaucoup les dialogues. Et voilà, on apprend en le faisant. Traduction. Слава. Ці радіофонічну фантастику я написала одразу після виходу мого першого роману. До мене позвонив продюсер, мене попросив продюсер France Culture написати для радіо фантастику на 30 хвилин, але я сказала, що я не вмію писати діалогів. В моєму першому романі майже не було діалогів, і я була впевнена в тому, що я не вмію писати діалоги, але він мені сказав, ви навчитесь в процесі написання. Це був це був один з найбільших уроків письменництва, які я коли-небудь отримував. Moi aussi, j'ai une petite question, si vous permettez. Alors, vous avez dit que votre fille, elle travaille aussi dans l'écriture. Et vraiment, là, je trouve que pour la maman, ça doit être le bonheur entier. Parce que c'est votre fille qui suit pas peut-être pas le parcours, mais quand même elle est dans le même domaine. Est-ce que vraiment vous sentez que c'est
je ne sais pas, que c'est l'héritage que vous avez passé peut-être par votre fille. Ou... Comment vous voyez cette situation qu'elle s'est mise aussi en écriture? Je laisse traduire ou... Мадам Ферефлері, ви казали, що ваша дочка також пише, що вона сценарист для кіно. Це, напевно, має бути найбільше щастя для матері, що ваша дочка, можна сказати, пішла по вашим стопам, що вона не то, що повторює вашу кар'єру, але працює в тій же галузі. Які ваші відчуття стосовно цього? Oui, c'est comme un héritage. Nous avons toujours beaucoup lu ensemble et nous nous sommes raconté des histoires depuis qu'elle est petite. Et en fait, elle a commencé à écrire avec moi quand elle avait entre 14 et 17 ans. Nous avons écrit ensemble une trilogie de romans d'heroic fantasy pour adolescents qui s'appelle Atlantis. Et donc, on a écrit ces 3 livres ensemble. Et après, elle a eu envie de continuer de son côté, en fait. Et elle écrit des scénarios et elle écrit aussi des romans pour la jeunesse. Et c'est vraiment quelque chose qu'on partage. Et c'est assez merveilleux de le partager entre mère et fille. Так, пані Надія Чумак ще запитувала про те, чи те, що дочка теж займається письменництвом, чи мадам Ферефлері відчуває, що це свого роду спадок, який вона передає своїй дочці. Мадам Ферефлері говорить, так, це свого роду, можна сказати, спадок, і що вони почали писати разом. Коли її дочці було 14-17 років, вони написали трилогію в стилі героїчна фантастика, яка називається «Атлантис». І її дочка зараз пише сценарії, але також пише романи для молоді. І це справжнє щастя розділяти це захоплення разом. J'essaie de suivre tout un peu, le chat, la traduction et voilà, vraiment c'est très intéressant tout ce qu'on a entendu aujourd'hui. Il y a un conseil qu'on a reçu, un conseil concernant la littérature ukrainienne moderne que vous pouvez lire. Il y a notre... Voilà, il y a notre Lilia Jouk qui vous recommande de lire, pour faire découvrir, alors je lis son message, pour faire découvrir un peu la littérature ukrainienne moderne, je vous conseillerais le roman culte de Lubko Derech, qui est traduit en français en plus. Voilà, peut-être ce serait intéressant aussi pour voir. Oh là là! Maintenant, tous les conseils, ils sont là, notre poétesse Lina Kostenko, etc. On va vous faire une liste de... Ah, merci beaucoup, avec grand plaisir. C'est pas facile de retenir d'un seul coup, donc on va nous faire une petite liste. D'accord. Je vous signale qu'il nous reste seulement 7 minutes. Et si vous voulez poser encore une question, vous avez cette chance, c'est juste maintenant. Sinon, ce sera raté après. Slava, переклади, будь ласка, а то я... Je suis trop passionné par la conversation. Зараз нам залишилось всього 7 хвилин до завершення зустрічі, тому якщо у вас ще якісь питання, то, будь ласка, ставте їх вже зараз, тому що потім не буде такої змоги. Так, ми чекаємо буквально пів секунди, і я тоді буду передавати слово пані Юлії, нашому модератору. Можливо, хтось хоче. Я проверну сторінки, тому що нас багато насправді. Тут є 4 сторіночки, я подивлюся, можливо, хтось підняв руку ще десь. Я не Ольга Скрипка має запитання, піднята рука. Прошу вам слово, так? Включіть лише мікрофон. Власне, не запитання, а подяку за таку зустріч, за таку неймовірну атмосферу, за знайомство. Насправді книжку розібрала на цитати.
І я написала там в чаті, що одна з цитат книги була така, що книжка має знайти місце у вас всередині. І подякувати автору, тому що книжка «Дівчина, яка читає в метро», насправді знайшла місце в моїй душі. І чекаємо наступних книжок. Дякую. А ця цитата, це була з книжки, так? Так, з книжки. Olga nous remercie pour cette possibilité de faire connaissance, d'échanger. Et elle a beaucoup aimé le livre La fille qui lisait dans le métro. Et elle a décortiqué en citations. Et l'une des citations qu'elle a aimées, c'est que, je ne sais pas si c'est pareil en français, mais le sens c'est que le livre doit trouver la place, un livre doit trouver sa place à l'intérieur d'une personne et le livre, la fille qui lisait dans le métro, la fille qui lisait dans le métro a trouvé une place dans le cœur de Olga. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Ça me touche beaucoup. Je pense qu'on est tous des bibliothèques qui marchent. Дякую, мене це дуже зворушує. Я думаю, що ми всі це, можна сказати, такі ходячі бібліотеки. Moi, j'aimerais bien ajouter une chose. En échangeant avec une de nos étudiantes à l'Alliance française, j'ai appris par elle que on ne peut plus acheter votre livre en papier chez l'éditeur parce que tout est vendu. Ukrainien? Version ukrainienne, oui, notre en ukrainien. Et donc, ce qu'on peut faire maintenant, c'est acheter la version numérique. Et je vous félicite parce que vraiment, c'est un succès énorme à mon avis, voilà. Mais j'en suis très heureuse, merci beaucoup. Merci à tous les lecteurs et à toutes les lectrices d'Ukraine. Пані Надія Чумак привітала мадам Феррі-Фльоре з таким успіхом, тому що спілкуючись із студенткою... Ви не відповіли на мій вопрос, як в одній склоні на роботі. Перепрошуємо, Влад, або ви скажіть що-небудь, підніміть ручку, я вам дам, будь ласка, слово, або ви трішечки ефір нам не даєте послухати. Дякую. Добре, перепрошую. Дякую. Мадам Надія Чумак запитала привітала мадам Феррі-Фльорі з таким успіхом, тому що спілкуючись із студенткою французького альянсу, дізналась про те, що книгу «Дівчина, яка читає в метро» вже не можна купити в Україні, тобто вона вже всі екземпляри розпродані і є лише можливість купити її в цифровому варіанті. Тому вітаємо мадам Феррі-Фльорі з таким успіхом. Я трішки уточню, я можливо висловилася, не можна купити на сайті видавця. Можливо, в книгарнях вона є, ну це таке. Влад, ви хотіли щось сказати? Будь ласка, я надаю вам слово. Прошу. Ні, я передумав. Добре, передумали, добре. Dans notre chat, on reçoit beaucoup de messages de remerciements. Voilà, ça se concerne les organisateurs et je tiens aussi à souligner que cette rencontre a été organisée par, bien sûr que c'est l'ambassade de France, l'Institut français d'Ukraine, mais aussi les partenaires de l'Alliance française de Rivne, qui est la bibliothèque pour la jeunesse et notre modératrice, Yulia, qui travaille dans cette bibliothèque, et aussi Sergueï, qui est notre technicien, qui a assuré très bien cette rencontre. Je vous remercie. Давайте я сама вже українською скажу, Слава трішки відпочине. Я подякувала організаторам
зустрічі, як Посольство Франції в Україні, Французькому інституту в Україні, але так само нашим місцевим локальним організаторам і партнеру, зокрема партнеру Альянс Франсес міста Рівного, а це виступила бібліотека, Рівненська обласна бібліотека для молоді, де, власне, і працює пані Юля, яка була модератором сьогодні. Пробачте. І дуже дякую пану Сергію, українцю, який нам забезпечив технічну сторону цієї зустрічі. І надзвичайно дякуємо вам всім, тому що ви були численні. Мені пан Сергій навіть сказав, що у нас було можливість тільки допустити 100 людей, які були на початку, власне кажучи, але решта, на жаль, не помістилася в наш зал. Тому будемо писати їм, що вони зможуть це переглянути цю зустріч уже в запису. І ми дуже раді, що ви були з нами, надзвичайно. Ми ще раз, напевно, надамо слово пані Юлії, нашій гості шановної. Валентина, можливо, ви щось хочете ще додати? Ні, дякую, нормально. Думаю, що наразі ми можемо завершувати зустріч, але je passe la parole peut-être pour, si vous voulez dire quelque chose, Madame Ferré-Fleury, pour terminer notre rencontre. Voilà, vous avez cette possibilité. Bien, je voulais aussi remercier tout le monde vraiment pour ce beau travail pour arriver à rassembler des amoureux du livre et de la lecture. Je ne sous-estime pas du tout le travail que ça représente d'organiser tout ça. Je sais à quel point ça représente des heures et des heures. Et donc félicitations à tous et particulièrement à l'interprète qui est formidable. Bravo. Et c'était vraiment très, très agréable de passer ce temps avec vous, même si j'aurais préféré être réellement avec vous. Mais voilà, il faut qu'on espère que ça pourra avoir lieu de nouveau un jour, des vraies rencontres. En attendant, c'est quand même déjà formidable. Дуже дякую вам за таку зустріч. Я прекрасно розумію, як багато роботи йде на те, щоб організувати таку зустріч. Дякую за те, що об'єднались кількох любителів книжок. Дякую перекладачеві і надіюсь, що в нас буде можливість зустрітися не віртуально, а реально в подальшому, але навіть зараз дякую за цю чудову зустріч. Дякуємо вам, пані Феррé-Fleury, за можливість такого цікавого спілкування. Хочу побажати вам цікавих сюжетів і хороших читачів. А також вам, шановні учасники, бажаю всього кращого, гарного вечора і дякую вам за активність, за цікаві запитання. Merci, Madame Ferré-Fleury, pour la possibilité de communiquer. Je vous souhaite d'avoir beaucoup de sujets intéressants pour vos livres et des merveilleux lecteurs. Et je remercie aussi les participants pour votre activité. Отож, час вже збіг і наша зустріч завершується. Як я сказала, всім гарного вечора і до зустрічі в наступних ефірах. До побачення. On a terminé notre rencontre et on se dit à bientôt. Au revoir. À bientôt.